Цього вечора в Києві пластуни передавали Вифлеємський вогонь миру. Цей вогонь символізує нашу єдність, любов один до одного. Ми його передаємо із рук в руки, несемо лампадками, свічками. От зараз можна бачити, що з Михайлівського собору виходять пластуни, їхні батьки, родичі, друзі, просто люди, які гуляють по місту, заходять в собор і там можуть взяти Вифлеємського вогню в лампадках, на свічках, винести його з собою, принести собі в домівки. Протягом цього та наступного місяця пластуни по всій Україні будуть розносити Вифлеємський вогонь. Ми його будемо розносити в школи, в дитячі будинки, в різні навчальні заклади, дитячі, дорослі установи, там, де підприємства, організації, в різні кабінети державних службовців, скрізь. Цей вогонь, він буде передаватися від пластунів до абсолютно всіх людей, які мають мир в душі, які мають добрі наміри, і людей, які прагнуть миру. Миру, перш за все, в душі. І ми цією акцією акцентуємо увагу на тому, що речі, які вищі, речі, які вищі, ніж наші якісь матеріальні потреби, є надзвичайно важливими. Я В'ячеслав Западнюк, пластун міста Києва, пластую вже багато років. Все.